У лютому 2021-го його звинуватили у корупції. Вже за 3 роки визнали винним у шахрайстві та зловживанні впливом і призначили покарання у виді 2 років позбавлення волі. Зараз же він намагається цей вирок оскаржити та повернути справу на повторний розгляд. Мова йде про адвоката з Нововолинська. Зараз же справу слухають у апеляції. Чи вдалося таки переконати суддів там? Дивіться далі у сюжеті. На лаві підсудних – волинський адвокат. 3 роки тому співробітники СБУ повідомляли про те, що чоловіка викрили на корупції. Тоді ж, за матеріалами слідства, юрист вимагав у свого підзахисного $400 США, який нібито призначалися для судді за позитивне рішення щодо скасування арешту на транспортний засіб. Правоохоронці затримали чоловіка на гарячому під час отримання усієї суми хабаря. Таким чином, період часу з 3 грудня 2020 по 3 грудня 2021 року шляхом умовлянь та іншим чином умисно та протиправно підбурив його до надання неправомірної вигоди судді, які є службові особи, які займають відповідальне становище в розмірі $400 США, що в перерахунку за курсом Нацбанку станом на 3 лютого 2021 року становило 11 240 гривень за прийняття ним рішення про скасування арешту та повернення його вилучено транспортного засобу. Таким чином суд першої інстанції визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді 2 років позбавлення волі. Проте адвокат надії не втрачає та подався до апеляції. За підтримки 2 захисників просить суд відправити справу на повторний розгляд. З самого початку вважав, що досудове розслідування відносно мене проводиться незаконно, тому що ніяких злочинних дій я не вчиняв. Я не визнавав свою вину і в судовому засіданні суду першої інстанції. І сьогодні, на сьогоднішній день я також не визнаю вини в злочинах, яких постановлений вирок Торійського районного суду. Захисниця, в свою чергу, каже, що на її думку, судом першої інстанції було порушено вимоги Кримінально-процесуального кодексу та був неправильно застосований закон про кримінальну відповідальність, який, між іншим, є невід'ємною складовою при винесенні вироку. А також додає, що при дослідженні телефонної розмови між обвинуваченим та його клієнтом чути, що юрист запевняє останнього, що тут нічим допомогти не зможе. Проаналізувати аудіо-відеозаписи розмов між то з них вбачається, що зі сторони чоловіка жодним чином не йде мова про здійснення впливу на суддю, про скасування рішення про накладення арешту. Навпаки, він дає зрозуміти своєю поведінкою та словами про неможливість такого впливу, відповідаючи на пропозицію вирішити питання з суддею щодо зняття арешту автомобіля наступним чином. Ну тут я тобі не можу цього пообіцяти, я не знаю. Натомість неодноразово пропонує визначитися із стратегією захисту та спробувати вирішити питання з потерпілим щодо відшкодування шкоди та закриття справи за примиренням. Інший захисник вважає, що і взагалі під час досудового розслідування було втручання в особисте спілкування захисника з клієнтом, що є незаконним. Тож також просить суд апеляційну скаргу задовольнити. Ми вважаємо, що відносно з самого початку здійснення судового розслідування було проведено незаконне і несанкціоноване втручання у приватне спілкування, а саме проведення аудіо-відеоконтролю та зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж. Сторона обвинувачення також подала апеляційну скаргу щодо винесеного вироку, зокрема до міри та терміну покарання. Також прокурор додав, що усі дії, проведені під час досудового розслідування, були цілком законними. Вважаю, що суд першої інстанції при ухваленні вироку порушив норми матеріального права, зокрема щодо визначення йому покарання, передбаченої частиною за злочин, вчинений передбачений частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України та за злочин, визначений передбачений статтею 2 статті 369 зі значком 2 КПК ККК України. Вважаю, що жодних порушень при проведенні досудового розслідування саме в такому вигляді допущено не було. В подальшому, коли була створена відповідна слідча група слідчих управління поліції ГУНП Волинської області, вони вже проводили слідчі дії в межах своїх повноважень.
Тому ці доводи вважаю належним чином враховано судом та спростовано оскарженого вироку. До жодного рішення таки не дійшли, адже розгляд зайняв чимало часу. Тож головуючий відклав засідання до січня. Далі ж плануються судові дебати та рішення апеляції. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.